Перемога любить сильних. Харків'ян Сергій та Тетяна Білі зібрали рекордний урожай медалей на чемпіонаті світу з пауерліфтингу в екіпірувальному дивізіоні, який проходив у литовському Друскінінкаї. Сімейний дует здобув на місцевому помості 9 нагород всіх достоїнств. Тетяна Біла стала чемпіонкою в найлегшій ваговій категорії до 47 кілограмів. Перемога вийшла впевненою, встановивши у триборстві рекорд Європи 460 кілограмів. Харківська спортсменка обійшла найближчу суперницю Паулину Шиманелі з Польщі на 20 кіло. Дві малі золоті медалі Біла заробила у присіданні з рекордом континенту та жимі штанги лежачі. Срібла у становій тязі. Ще одну нагороду найвищої проби вона виграла у складі жіночої збірної України у командній першості серед 27 країн. Чоловік і за сумісництвом тренер Тетяни, заслужений майстер спорту Сергій Білий, також удостоївся командного золота, а в особистому турнірі став срібним призером у вазі до 105 кілограмів. Головну конкуренцію 33-річному харків'янину склав молодший на 2 роки американський силач Ян Белл, який після двох вправ відставав на 47,5 кілограмів, але у тязі встановив світовий рекорд, набрав у сумі 1046 кіло і посів перше місце. Білий поступився новоспеченому чемпіону світу 1 кілограм. Другий результат підопічний заслуженого тренера України Леоніда Плотницького показав і у присіданні. У жимі завоював малу бронзову медаль. Харківські борці греко-римського стилю задали жару у Полтаві на чемпіонаті України. Повний тріумф. Вони забрали 4 золоті, 1 срібну та 2 бронзові нагороди. Переможну боротьбу видали вихованці заслужених тренерів країни Юрія та Дмитрія Тімченків. Бронзовий призер чемпіонату та Кубка світу Андрій Кулик підтвердив своє лідерство у ваговій категорії до 72 кілограмів. Він виграв на шляху до фіналу 3 сутички. У головному поєдинку зустрічався із Сергієм Грушиним із Київської області. Перший період Кулик завершив з рахунком 2-0. Після відпочинку спочатку подвоїв перевагу, потім дозволив сопернику взяти бали, у підсумку переміг 4-1. Дмитро Васильєв став бронзовим призером. У вазі до 82 кілограмів за титул боролися два харків'яни, два Руслани Конєв та Абдіїв, який цього року виборов бронзу на чемпіонаті Європи Ю-20. Підопічний Віктора Клінцова та Юрія Протопопова і захопив лідерство після першої трихвилинки 3-1. Відпочинок пішов на користь Конєву. Він помітно пожвавішав, отримав бал за активність, ще два у партері, здобувши вольову перемогу, став чемпіоном України. Абдіїв – срібний призер. Віце-чемпіон Європи та дворазовий бронзовий призер чемпіонату світу у цій вазі Ярослав Фільчаков боровся у Полтаві у більш важкій категорії – до 87 кілограмів. Втім, ця обставина ніяк не позначилася на його виступі. У всіх 4 сутичках Фільчаков розправився із суперниками дуже впевнено. У фіналі Ярослав з окремою великою насолодою розкатав за 1.5 хвилини дніпровця Олексія Осняча – 9-0. Це було феєрично красиво. Віце-чемпіон світу та чемпіон Європи Ю-23 Михайло Вишневецький повторив свій торічний успіх у вазі до 130 кілограмів. Як і належить лідеру національної збірної, 21-літній важковаговик практично у всіх зустрічах виглядав помітно сильніше за своїх опонентів, які, безумовно, намагалися щось йому протиставити, але безуспішно. Фінал не виняток, дозволивши дніпровському борцю Владиславу Вороному виграти стартовий період з мінімальною перевагою, Вишневецький після перерви змінив ситуацію і вдруге поспіль став чемпіоном. Владислав Коваленко посів 3-е місце. До речі, усі харківські переможці Полтавського чемпіонату України з греко-римської боротьби мають безпосереднє відношення до Державного біотехнологічного університету, де їм вчитися без відриву від тренувального процесу допомагає завідувач кафедри фізичного виховання та спорту, заслужений тренер України Леонід Гринь. Конєв та Вишневецький – магістри, Кулик та Фільчаков – випускники цього вишу.
У Харкові однією із головних спортивних подій листопада став юнацький турнір з самбо на підтримку Збройних сил України з нагоди 85-ї річниці заснування цього виду боротьби. Він був організований спортивним клубом «Первослав» регіональною профільною федерацією за підтримки міської та обласної влади. За нагороди у двох вікових групах боролися понад 100 юних самбістів. Первый турнир, это было на 80 лет самбо, приехало 700 участников. Вот, никто не ожидал, ну, чтобы было понимание, в час ночи еще боролись. Вот, все прошло успешно, и таким образом мы започатковали традицию проводить этот турнир, годовщину самбо в городе Харьков. Харьковская школа считается одной из самых лучших школ в Украине, не только в Украине. Вот, хороший тренерский состав, который поднимает наших спортсменов, выводит на европейский, мировой уровень. Я думаю, что да, мы будем продолжать и будем дальше готовить наших спортсменов, начиная с таких вот малышей. Дитячі змагання завжди свято, яскраве та цікаве видовище і, звичайно, особлива атмосфера, непідробні емоції, радість, сміх, сльози, боротьба за кожну локальну перемогу, щира підтримка рідних та навіть суперників. Саме на таких турнірах розпочинається спортивне життя. Восьмирічна Марія Кирильчук займається самбо в 11-й спортивній школі 4 роки і показує хороші результати. Виграла вона і нинішній турнір – здобувши перемогу у вазі до 25 кілограмів у молодшій віковій категорії. Марія тренується у свого батька, майстра спорту Андрія Кирильчука. Каже, що до всіх змагань готується дуже серйозно. Ми спочатку заходимо, строїмося, ми бігаємо вокруг там, а потім ми розмінаємося і робимо акробатику. Потом мы начинаем делать там всякие подворотики, там бывают перевороты всякие. Я начала ходить туда с 4 лет, ну и там потихоньку получалось. Хочу выиграть чемпионат Украины, чемпионат мира и Олимпиады. Переможці та призери відзначалися у 26 вагових категоріях у двох вікових групах – 8, 10 та 11-12 років. 5 золотих нагород вибороли самбісти Захтирки, по 4 – їх харківські однолітки, вихованці спортивного клубу Юрія Даниляка та команда міста Південне. По 3 переможці підготували тренери 11-ї кадри США та спортивного клубу селища Слобожанське. Це і є майбутнє українського та харківського самбо. Благодаря нашим вооруженным силам України, нашим защитникам, ми проводимо в місті Харкові такий великолепний турнір. Тут багато учасників, дітки борються, нарабатують техніку, тренера дивляться, як спортсмени працюють. І це дуже великий наш для нашого Харкова незламного, це великий плюс. Більше, ніж уверен, що зараз на коврах тут борються будучі чемпіони світу і Олімпійських ігор. Тому що Харківська школа самбо – це найкраща школа самбо у нас в Україні. Харківські боксери задають тон на чемпіонаті України, що триває у Львові. Відразу 9 спортсменів вийшли до півфіналу. Айдер Абдураїмов та Руслан Цикало на півлегкій та легкій категоріях. Учасник Токійської олімпіади Ярослав Харцис у вазі до 63,5 кілограмів. Чемпіон світу Юрій Захарєєв – до 71. У другій середній вазі боротьбу за титул продовжує В'ячеслав Бригаденко на півважкій категорії Матвій Ражба. Богдан Толмачов та триразовий чемпіон країни Сергій Горсков гарантували собі місця на п'єдесталі у вазі до 92 кілограмів. Кирило Стоянчев – у другій важкій вазі. Єдина харківська учасниця жіночого турніру Олена Унковська виборола бронзову медаль у категорії до 52 кілограмів. Остаточні підсумки чемпіонату України з боксу стануть відомі у неділю. Олександр Шаріков, Олексій Ницький, Світлана Бреус. Спортивні новини. Харків.